А ось напередодні Дня знань для черкаських першокласників новий навчальний рік відкривали святковим концертом. Захід традиційно провели у Палаці дружби народів, його влаштувало ПАТ-АЗОТ. Деталі у сюжеті. Танці, співи та гучні оплески. Саме так початок навчального року святкували у Палаці дружби народів. На урочисту подію завітали і батьки, і першокласники. Ніхто не міг приховати хвилювання. Ми дуже хвилюємося, відправляючи її в перший клас, готувалися, навчалися в минулому році, на курси ходили. Хочемо, щоб вона була гарною ученицею, щоб були успіхи в неї гарні в школі. Хвилююся за те, що може не потягти теперішню програму. В садочку те, що могли підготовлювали вдома, теж по мірі можливості. Святковий концерт напередодні Дня знань уже традиційно проводить ПАТ-АЗОТ. Привітати першачків із початком навчального року завітало і його керівництво. Я хочу всім вам, учителям і батькам, пожелати терпіння. Терпіння, тому що труд – це тяжка робота. Тяжка робота, як для нас, дорослих, так от це буде спільний труд з нашими дітьми. І вам, первокласники, хочу пожелати удачі. Аби сідати за шкільні парти та відкривати для себе шкільну науку було простіше, першачків забавляли музичними привітаннями. А ще благословляли на щасливе життя та відмінне навчання. Світлана Литвак, Віктор Наточий, Вікка, новини.